Бій у Паншерській ущелині наприкінці квітня 1984 року став однією з найтрагічніших сторінок в історії афганської війни. Під час операції 150 радянських солдатів та офіцерів потрапили у засідку душманів. 87 військовослужбовців загинули, решта отримали різні поранення. Цей епізод маловідомий, адже він свідчить про відвертий прорахунок вищого командування. Це сторінка історії 1-го батальйону 682-го мотострілецького полку. Батальйон ще має неофіційну назву «Королевський» на честь його першого комбата, який загинув у тому бою, капітана Олександра Корольова. Але на цьому історія підрозділу не завершилась. Молодому офіцеру Євгену Вірку, який зараз є полковником у запасі, а живе та працює у Львові, довелось у вкрай стислі строки відродити та очолити легендарний 1-й батальйон. Мене викликали в штаб дивізії. І 1 травня я прийняв той розбитий батальйон. Три дні мені дали, виділили на удокомплектування батальйону і бойове злагодження. І 5 травня я зі своїм батальйоном, з новим батальйоном, прийняв участь в Паншерській операції. Заслужити авторитет серед підлеглих та підготувати підрозділ до реальних бойових дій – справа не з легких, згадує Євген Вікторович. Солдати з Насторогою зустрічали новоприбувших офіцерів, командирів. Від них залежало їх життя. Поки солдати, офіцери не повірили, що я вмію і можу управляти під час бойових дій, поки було складно. Для полковника запасу Євгена Вірка, який гідно продовжив родинну традицію служіння батьківщині, незважаючи на різні думки з приводу доцільності афганської війни, участь радянських солдатів та офіцерів у ній цілком зрозуміла. Солдат, офіцер, який з гідністю виконав поставлене перед ним завдання, який виконав свій військовий обов'язок, він уже є герой. І незалежно від політичних рішень, політичного керівництва держави, він як солдат, як офіцер, він виконував свій обов'язок у відповідності до своєї посади. І коли трапилось так, що загинув при виконанні службових обов'язків, я рахую, це герой. Хто вижив і продовжує, будемо казати, свою діяльність на благо батьківщині, чому не можна рахувати його героєм? Афганістан дав Євгену Вікторовичу не лише безцінний бойовий досвід, але й остаточно сформував у тоді ще молодого офіцера поняття честі, гідності та відповідальності. Зараз він прищеплює ці цінності вже майбутнім офіцерам українського війська, вихованцям Академії сухопутних військ. Офіцер, коли він присвятив себе службі в Збройних силах, одів військову форму, одів погони, він має вміти організовувати бій. Він має вміти захищати свою вітчизну. Наше завдання – навчити його, в першу чергу, бути командиром. 20-те століття, окрім неоднозначної війни у Республіці Афганістан, ознаменувало ще не одним збройним конфліктом, в якому брали участь наші земляки не лише у складі радянської армії, але й у період уже незалежної України. Кожне таке збройне протистояння, незважаючи на доцільність, отримало своїх героїв, а також сотні та тисячі полеглих. Але сучасні покоління, дивлячись на солдатів оголошених та неоголошених воїн, повинні зробити правильні висновки, щоб не допустити застосування зброї у майбутньому і вирішувати все лише мирним шляхом.